Перед сесією депутати провели збори, аби призначити того, хто відкриє це засідання. Обрали депутата від фракції «Слуга народу» Дениса Милого. За це рішення проголосували 49 з 50 присутніх. Утримався сам Денис Милий. Він відкрив сесію облради та передав слово першому заступнику голови Володимиру Болєщуку. Спочатку заслухали інформацію про те, що замість Ігоря Гайдука, який склав повноваження, депутаткою від «Довіри» стане Ольга Соколишин. Другим питанням було звільнення Михайла Головка. Депутати організували таємне голосування. Голова фракції «Свобода» у Тернопільській обласній раді Михайло Тимошик сказав, що депутати мають годину і 10 хвилин, аби проголосувати. Ми запитали керівників фракції, як вони голосуватимуть. Фракція «Довіра» сьогодні буде брати участь в сьогоднішньому засіданні і, відповідно, буде і голосувати за це. Наша фракція в 2020 році не дала жодного голосу за Головка Михайла Йосиповича на цю посаду. І сьогодні ми надалі будемо дотримуватися свого слова і голосувати за його звільнення. Щодо позиції фракції «Батьківщина» в Тернопільській обласній раді, ми хочемо пригадати ситуацію, коли обирали. То ми участі в обиранні Головка не брали. У нас одна єдина позиція. Головко повинен піти з посади. Наша позиція чітка. Ми сьогодні прийшли на засідання сесії обласної ради, і наша позиція одностайна. Ми віддаємо свій голос за зняття голови обласної ради. З самого початку позиція в нас була, і депутати наші і першу вимогу підписували, і другу вимогу, і третю вимогу підписували. Ми розуміли, що це громадянська позиція кожного депутата. Михайло Тимошик сказав, що фракція «Свобода» ситуацію наразі не коментує. За результатами таємного голосування усі присутні депутати підтримали звільнення з посади голови обласної ради Михайла Головка. Далі його обов'язки передали першому заступнику Володимиру Болєщуку. Зобов'язали провести всі реєстраційні дії, тобто я зобов'язаний виконувати волю депутатів. Депутати, напевно, вже втомилися від тої невизначеності, від того корупційного скандалу, який триває ще червня місяця, і тому вони сьогодні одностайно прийшли і вирішили це питання. Сьогодні було 51 депутат, ви бачили, обласна рада дієздатна, вона буде працювати. Після завершення сесії Михайло Головко запросив журналістів до себе в кабінет, аби прокоментувати ситуацію. Каже, підписав розпорядження скликати сесію 15-го, а потім 8 листопада. І хотів поставити на голосування питання щодо довіри до себе. Мені важко це назвати сесією, тому що сесії не було. На сесії передбачено 8 листопада, згідно закону. Хто давав розпорядження, як вони зібралися? Ну, я думаю, що багато органів правоохоронних буде цікаво це встановити. На запитання, чому не прийшов на сесію обласної ради сьогодні, Михайло Головко відповів так. Я мав приходити? А в нас що ж сьогодні сесія? Сьогодні яке число? Сьогодні, по-моєму, не 8 листопада. Звільнення Михайла Головка та передачу його обов'язків має затвердити державний реєстратор. Тоді рішення вступить в силу. Нагадаю, 27 вересня депутати Тернопільської облради вимагали скликати сесію. Тоді про це повідомив представник фракції «Свобода» Тарас Дячун. Депутати зібрали та подали до апарату облради 23 з 64 підписів. Голова обласної ради Михайло Головко на той час перебував у відпустці. Його заступник Володимир Болєщук сказав, що депутатські комісії працюють і готуються до засідання сесії. 3 жовтня Михайло Головко продовжив свою відпустку до 15 листопада і повідомив депутатам, що засідання сесії відбудеться в листопаді. 24 жовтня депутат від фракції «За майбутнє» Василь Хомінець знову ініціював збір підписів, щоб скликати сесію та розглянути питання про звільнення Михайла Головка з посади голови обласної ради. Підписалися 47 депутатів, 64, повідомив Василь Хомінець. Діана Качуровська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.